І ми долучаємо до ефіру Дениса Поповича, військового оглядача. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Перш за все, хочу запитати вашу оцінку нинішньої ситуації на Харківщині. В Інституті вивчення війни в звітах повідомляють про те, що росіяни підтягують резерви та перекидають з інших напрямків свої підрозділи саме у прикордоння. Тобто є ознаки, що вони готуються до чергових спроб прориватися і наступати? Є такі ознаки, перед ними стоїть завдання. Це завдання озвучував публічно Володимир Путін, пам'ятаємо, так? Це був березень приблизно, де він сказав, що необхідно створити буферну зону на території України. Ну, він тоді аргументував це, щоб там не було обстрілів російської території, таке інше. Ця буферна зона мала простягатися на кордонах, прикордонні Харківщини та Сумської області. Ми пам'ятаємо, що існувала загроза наступу росіян на Сумському напрямку. Ну, власне, вона і зараз існує, але так чи інакше вони на сьогоднішній день кордон на Сумщині не переходять. Тому, якщо є наказ, якщо є розпорядження вищого військово-політичного керівництва, то Російська Федерація, російські війська будуть намагатися цей наказ виконати. І відтак перекидати йому резерви для того, щоб спробувати там просуватися далі. Попри те, що на сьогоднішній день вони і близько не виконали тих завдань, які перед собою ставили. Це, знову ж таки, повторюю, буферна зона, це захоплення міста Вовчанськ і просування далі в бік Куп'янська. І це просування ближче до Харкова для того, щоб взяти місто під вогонь ствольної артилерії. Як бачимо, зараз ці завдання не виконані. Більше того, українські війська, Сили оборони України наразі переходять до контратакуючих дій. Так чи інакше, зараз цей наступ захлинувся російський, і вони будуть вживати заходів, маю на увазі росіян, для того, щоб спробувати підтримувати його темп. Пане Денисе, враховуючи те, що вони перекидають з Донецького напрямку на Харківщину частину підрозділів, скажіть, от це те максимум, який вони можуть застосувати, чи все ж таки в них є тилові резерви, які ще на території Росії? Є в них тилові резерви, є підрахунки десь приблизно 50-60 тисяч особового складу, оперативного резерву, які можуть ввести в бій тут і зараз. Для того, щоб там підсилити свої наступальні дії на тому напрямку, який вони для себе оберуть. Тому, на превеликий жаль, резерви ще в них присутні. Чи можуть ці напрямки бути північніше? Тобто, ви вже сказали, що на Сумщині їм не вистачає сил атакувати Чернігівщина? Ну, було повідомлення від Генерального штабу десь біля місяця тому навіть, так? Що в кінці травня, про те, що існує загроза накопичення військ на Чернігівському напрямку. Але продовження цього процесу, наскільки мені відомо, не відбувалося таким чином, що воно вийшло в публічний простір. Тому Чернігівський напрямок, безумовно, там треба бути готовими і до цих ходів противника, і до цих кроків. Але поки що ми кажемо про Харківський напрямок. Тож, чи можна припустити, що вони на іншій ділянці, знову ж таки, на Харківщині, можуть застосувати ці свої резерви, 50 тисяч? Тому що от проект Deep State прогнозує, що росіяни можуть наступати на Борову. Про нарощення сил і атак повідомляють і в 3-й штурмовій бригаді, що тримає в районі населеного пункту оборону. От наскільки критичною там може бути ситуація? Ну, абсолютно не обов'язково, що ці 50 тисяч підуть саме на Борову. Вони ж можуть бути розподілені на інші ділянки фронту. Ми зараз не можемо передбачити, куди саме їх кине Російська Федерація. То у нас вже з вами немає інсайдів в Генеральному штабі Російської Федерації. Це підрахунки, вони є з неофіційних джерел, які свідчать про те, що в них близько 50-60 тисяч оперативного резерву, які вони можуть кинути в бій тут і зараз. Де вони їх кинуть в бій, то питання. Про Борову каже Deep State, підтверджує 3-я окрема штурмова бригада. 10 тисяч особового складу там накопичено. Якщо мені пам'ять не зраджує, там понад 400 танків ще їх будуть підтримувати. І вони можуть наступати на Борову. Одна з причин, це знову ж така, воно схоже з тим, що чому вони наступали на Харківщині. Це змусити нас розпорошити резерви. Бо оскільки там обороняється 3-я штурмова, ми знаємо, що це хоробра, це мотивована, це професійна, це класна бригада, еліта. Але так чи інакше, це одна бригада, проти неї фактично чисельність дивізії. Тобто велика перевага на боці росіян. Тому, очевидно, доведеться підсилювати цю бригаду іншими підрозділами, а відповідно знімати резерви. І в цьому, очевидно, полягає один з замислів Російської Федерації – створити
нову точку, таку гарячу, для того, щоб спробувати відтягнути український резерв вже на цю точку. На Харківщині росіяни скористалися паузою постачання союзницької допомоги. Я правильно розумію, коли вони пішли у наступ? Але от зараз, за відновлення поставок снарядів, ракет від союзників, як за вашими прогнозами може змінитися та ситуація? В які строки? І наскільки вона залежна, наскільки інтенсивно будуть відбуватися ці поставки? Ну, термін, вибачте, називати не буду, оскільки багато чинників. Ми казали про те, що Російська Федерація стягує резерви, там скільки вона стягне, як вона буде ними оперувати, питання, і в яких напрямках, яким чином, в якій чисельності і так далі. Це один чинник, який ми не можемо не враховувати, коли будемо казати про якісь терміни. А так, ви маєте рацію, цей наступ розпочався коли? 10 травня. Після двох тижнів, на той час лише два тижні приблизно, трошки більше двох тижнів минуло від того, як США був ухвалений відповідний закон, який значить, дозволив, відкрив, розблокував постачання зброї, на той час цієї зброї було ще недостатньо. Боєприпасів і таке інше. Відповідно, росіяни цим скористалися. Наразі ситуація набагато краща, але не лише той факт, що стало багато більше зброї, він допоміг нам вистояти там і перейти до контратакувальних дій. По-перше, змінили командування, наладили керівництво. Там дуже хороший командир був поставлений на чолі тих військ, які ведуть оборону Харківської області. Це Михайло Драпатий. Він налагодив керівництво, це перше. І це дуже важливо. Безумовно, це хоробрість наших воїнів, які отримували позиції. І затримали війська, змогли їх там, значить, російські війська, змогли їх там знекровити, зупинити їхній наступ і берегти ці позиції. І по-третє, безумовно, це дозвіл використовувати західне озброєння по території Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, з яких обставин він був наданий. І він допоміг дуже багато зробити. Завдяки цьому вдалося вибити стартові позиції ЗРК С-300. З допомогою яких ворог обстрілював безпосередньо Харків. Відповідно, і стартова позиція ЗРК, як ЗРК, які прикривали повітряний простір Російської Федерації, також вдалося вибити. Штаби, позиції РСЗВ, склади, вузли зв'язку, стартові позиції оперативно-тактичних опорів «Іскандер» – все це потрапило під вогонь західної реактивної артилерії, зокрема там комплексів «Хаймерс», снарядів ракет GMLRS, які не випускали по території Російської Федерації, все це створило передумову для того, щоб вдалося зупинити їхні наступи і перейти до контратакувальних дій. Знаєте, я зараз згадую, як попередні роки військові завжди пояснювали на передовій, що ніщо так не допомагає, як превентивний вогонь по вогневих точках ворога. Пане Денисе, я вам дуже вдячний, що в такий час ви з нами зустрілися і за вашу розповідь. Це був Денис Попович, військовий.